Харлах Шамлар, доброго вечора. Це Прайм на телеканалі АТР, в студії Осман Пашаєв. І сьогодні наш гість Арсен Жумаділов, радник голови Меджлісу кримськотатарського народу Рифата Чубарова. Правильно, так? Да? Хош келдіңіз. Говоримо про пропозиції щодо зміни 10-го розділу Української Конституції, що стосуються автономної Республіки Крим. Про кримську автономію почали активно згадувати вже після подій в Криму, після анексії, окупації Криму. І Київ знову згадав, що кримські татари так нічого не отримали від відтворення цієї автономії 91-го року. Знову заговорили про потребу задовольнити національні політичні потреби кримських татар як корінного народу. Це все закінчилося 2014 року кількома постановами, з 14 по 16 постановами у Верховній Раді. Одна відома – це авторство Порошенко ще у березні, коли він не був президентом. А одна з постанов – це щодо визнання депортації кримських татар геноцидом. І на цьому, майже до початку цього року, ніяких інших кроків по автономії не було. На початку року з'явилася така робоча група щодо підготовки пропозицій для Конституційної комісії. Правильно я кажу? Все правильно. А точніше, в травні цього року. В травні, так. Да. Все це відбувається до річниці депортації. І от такий утаємничений документ, це в мене в руках. Арсен Жумаділов каже, що нікому поки не можна його показувати, але деякі деталі... Чому так? Тому що він ще не пройшов остаточне узгодження в межах робочої групи. Коли він такий пройде, тоді вже ми будемо говорити про цілісний документ. Тоді до того, як ми почали обговорювати, і я буду ставити запитання по ньому, цей документ ухвалений яким колом людей? Цей документ розроблений робочою підгрупою, яка була утворена для того, щоб більш предметно і ефективно пропрацювати самий текст. В робочу підгрупу увійшли обидва співголови робочої групи щодо змін до Конституції в частині Автономної Республіки Крим. Це Рифат ага Чубаров та Володимир Григорович Буткевич. Перше прізвище, я думаю, всім відомо, як і друге прізвище так само відомо широкому загалу людей. Я правильно розумію, що є Верховна Рада, в компетенції якої змінювати, є Конституційна комісія, яка готує, є робоча група, яка готує для Конституційної комісії, і є підгрупа робоча, яка готує для робочої групи. Все правильно. Да. Така матрьошка у вас з 4 Да. Чому так? Тому що насправді цей процес не є тривіальним. Цей процес є такий, який з одного боку потребує серйозної експертної роботи. Да? Так, він потребує серйозної експертної роботи. Я наголошую на тому, що реалізація права корінного народу на самовизначення в національному праві станом на сьогодні цей шлях був пройдений небагатьма державами на підставі декларації ООН від 2007 року. Тобто це право в міжнародному праві, воно було врегульовано нещодавно. Дискусії про те, яким чином корінні народи реалізують таке право, вони точились дуже довго, десятиліттями. Наприкінці нульових ми отримали документ, який був схвалений в ООН, лише наприкінці нульових. І лише небагато держав, вони змогли в своєму національному праві це врегулювати. Зокрема, і Україна зараз вона пішла цим шляхом. Що пропонував піти вже по документу? Да? Я зараз ще хочу сказати по робочій підгрупі. Хто у неї увійшов? Рифат ага Чубаров і Буткевич. Це перший, другий. Третій – Сергій Петрович Головатий. Це людина, яка була відома всім як міністр юстиції України в середині нульових. Сьогодні, до речі, нещодавно він був призначений представником України в так званій Венеційській комісії, в комісії Ради Європи за демократію через право. Тобто це людина, в фаховості та експертності якої немає сумнівів. Четверта людина, яка брала участь в роботі цієї робочої підгрупи, є Всеволод Володимирович Речицький, який є дуже сильним конституціоналістом, який є автором багатьох монографій саме з конституційного права, в тому числі українського.
Він є науковцем з Харкова. Та взяла участь у цій роботі ще пані Наталя Белісер, яку ви знаєте. Взяли участь у роботі представники адміністрації президента та Вищого спеціалізованого суду. І я брав участь у цій роботі. Станом на початок листопада ми напрацювали цей документ, розіслали його членам робочих груп для того, щоб вони з ним ознайомились. Були сподівання, що цю робочу групу ми зберемо вже в грудні, для того, щоб цей документ був проголосований і для того, щоб ми вже пішли далі на Конституційну комісію. На жаль, в грудні не зібралися. Одразу давай до тексту. Зникає поняття республіка. Все ж таки, як я бачу, ми це обговорювали на одному з ефірів. Іде формування Кримська автономія. Чому зникає поняття республіка? Ну, по-перше, розділ називається Крим. Ця назва була запропонована як така, яка не викликає ні в кого сумнівів щодо того, що є та територія, про яку йдеться, і що є та адміністративно-територіальна одиниця, яку ми хочемо виписати. Але при цьому хочу сказати, що в межах ухвалення рішення нашими представницькими органами, я маю на увазі Меджлісом кримськотатарського народу, який зараз функціонує в особливому режимі через те, що він був заборонений окупантами в Криму, було ухвалено рішення про те, що цей текст, який зараз ви тримаєте в руках, він в цілому підтриманий. Єдина є пропозиція, є рекомендація, є настанова про те, щоб все ж таки ми наголошували і наполягали на тому, щоб зберегти назву Автономна Республіка Крим. Тому станом на сьогодні, через те, що є таке рішення, я буду його притримуватися, я буду казати на робочій групі про те, що варто розглянути питання того, щоб залишити назву так, як є. Я правильно розумію, що представники Меджлісу наполягають на тому, щоб поняття республіка зберіглося? Щоб зберіглася назва так, як є, Автономна Республіка Крим. Я так розумію, що це є назва. Та ні, я розумію, між Автономною Республікою Крим і Кримська автономія там різниця лише в одному слові республіка, тому я і чіпляюся до цього слова. Тому що я так розумію, що автор цієї дефініції, він якось притримується такого молдовського гагаузького варіанту, або в них там називається гагаузька автономія, без поняття республіка, тому... Ні, автор, чи точніше автори цього документу, вони притримувались поняття, яке використовується, в принципі, майже в усіх країнах Західного світу, коли регіон називається назвою землі. Тобто Аландські острови, Гренландія, Корсика, Південний Тіроль і так далі. Ви ніде не побачите, чи це є республіка, чи це є монархія, чи це є автономія, чи автономний округ, чи що це таке. Тобто йдеться про те, що є регіон, до якого застосовується спеціальний правовий режим. Крапка. Наша традиція правнича, суспільна, вона тягнеться ще з початку ХХ століття, коли в тому числі в Радянському Союзі було ось це розділення, що є республіка, є край, є округ, є область. Тобто, і якщо в тебе республіка, це означає, що ти на якомусь більш високому місці в цій ієрархії. Але насправді це дещо, мабуть, застаріле бачення. Хоча, як я кажу, ми всі звикли до словосполучення Автономна Республіка Крим. Є настанови Меджлісу про те, що ми маємо на цьому наполягати, ми будемо на цьому наполягати. Я не наполягаю, я просто хочу додати, що це не тільки Радянський Союз, об'єднання ще до війни Чехословаччини і поняття було Чеської Республіки, Словацької Республіки, і Югославія, яка не була Радянським Союзом, можна казати, що соціалістичний вибір просто був орієнтований. Це теж були республіки. І якраз, якщо ми будемо говорити навіть про Іспанію, сьогоднішні події пов'язані з виборами і знову перемогою саме просепаратистських рухів і партій, але які готові
готові навіть деякі з них розглядати можливість примирення з Мадридом, вони мова йде про насамперед не розвал, можливо, навіть Іспанії, а про розмови про Каталонську республіку, да, можливо, навіть в складі Іспанського королівства, але вони наполягають на тому, щоб це був такий республіканський устрій, і це не тільки якісь там радянські спотворення. Я сказав про те, що ми живемо в такій географії, яка є наслідником радянської традиції. Це слово республіка, воно для чого використовувалося, от як ви сказали, і в Східній Європі, і станом на сьогодні в Іспанії. Йдеться про те, що таке республіка. Це є антипод монархії. Тобто там, де були монархії, свого часу Австро-Угорщина, наприклад, да? Коли утворювалася якась нова державність, вони для того, щоб підкреслити, що це не є монархія, тобто що джерелом влади є народ і носієм суверенітету є народ, а не монарх, вони це для того, щоб це підкреслити, казали, це є республіка. Тобто ми не обираємо свого монарха, як свого часу зробили деякі інші, наприклад. Да? Ми говоримо про те, що в нас є абсолютно інакший порядок формування державної влади. Тобто на той момент воно мало певний сенс. Я не знаю, з ким я зараз сперечаюся, з паном Речицьким чи з паном Головатим. Я би тоді казав би, що Сполучені Штати Америки утворенням штатів проголосили, що вони не є не монархією, тим не менше Каліфорнія досі зберігає назву Каліфорнійська республіка, да? На відміну від решти штатів, які мають просто статус states, да? От вони зберігають в своїй назві поняття. Це якесь, можливо, значення це має. Можливо, це вирізняє і окремішність якусь підкреслює, да? Окремішність, можливо, навіть таку пов'язану з народом. Але ж ніхто вже не сперечається, що кримських татар, незважаючи на поняття політичних українців в Україні, кримських татар визнають не просто якимось етносом, а корінним народом з правом на самовизначення. Я так розумію, що оця фраза про те, що джерелом особливого статусу автономії є право кримськотатарського народу на самовизначення, воно буде збережено. Тобто це буде підкреслено саме в цьому розділі. Ця фраза є насправді ключовою, і я радий, що ви на неї звернули увагу нарешті, і ми відійшли від цього слова республіка, не республіка, бо насправді давайте звернемо увагу на зміст. І от ця фраза, про яку ви сказали, що джерелом особливого статусу цього утворення є право кримськотатарського народу на самовизначення, як корінного народу України, вона є абсолютно ключовою. Що це означає? Це означає, що вся специфіка, вся відмінність того, яким чином буде урядуватися ця територія, вона пов'язана лише із нашим правом на самовизначення. Не з тим, що там є російськомовна більшість, наприклад. Чиї права так само на них треба зважати, їх треба врегульовувати, але не обов'язково у Конституції. Що стосується ж території в цілому, цей спеціальний правовий режим застосовується лише через наше право на самовизначення. Це є ключовим. Можна уточнення? Назви окремої для адміністративно-територіальної одиниці не буде. Тобто у нас в Україні існує загальноукраїнського рівня області і два міста – Севастополь і Київ. Зі статусом адміністративно-територіальної одиниці, такої специфічної, яка поєднує як такі ознаки області, так і ознаки громади, да, міста. І була Автономна Республіка Крим. Тепер, коли йдеться Крим і автономія, вона в разі збереження республіки, ми розуміємо республіка. Тобто вона не буде називатися Кримською областю. Це виключається. Наступний розділ про автономію, яка затверджується, як була попередня Автономна Республіка Крим. Радою тепер буде не Верховна Рада Автономної Республіки Крим, а Кримська Рада. От тут так звучить назва. За погодженням із Курултаєм кримськотатарського народу. Це має бути приємно кримськотатарському народу, Курултаю і Меджлісу. Але ми ж розуміємо, що окупація може тягнутися дуже довго у часі. І до цього часу поняття Кримської Ради або там парламенту цієї майбутньої автономії або не буде, або вона буде відтворюватися на материку, як от бачите, чи самі зміни будуть в режимі стендбай до деокупації Криму.
Це хороше питання. Те, що ви кажете, йдеться про Конституцію Криму вже. Да? Тобто ця автономія, вона матиме свою Конституцію, яку ухвалюватиме представницький орган всієї автономії, але за погодженнями з Курултаєм кримськотатарського народу. Тобто ми в статті цій закладаємо такий механізм, який ми хочемо, щоб він відтворювався дуже широко насправді, да? Щоб все те, що є значущим для цієї території, щоб воно проходило консультації з представницьким органом кримськотатарського народу. Що стосується того, яким чином все це станеться, бо немає парламенту Криму, ну, як би він не називався станом на сьогодні, і до деокупації, чи він відтвориться на материку, чи не відтвориться, це є відкрите питання. Це є відкрите питання, але все ж таки це є другорядне питання. Да? Тобто сьогодні важливо ухвалити ці зміни до Конституції, які наберуть чинності в більшій своїй мірі, я вважаю, в принципі, майже всі статті, вони відразу наберуть чинності із ухваленням цих змін до Конституції. Може, будуть певні винятки для того, щоб десь ми не поспішали із якимись нюансами, але в цілому це є зміни, які є функціональними вже сьогодні. Яка в них функціональність? По-перше, тобто, що ми можемо з цього взяти і вже завтра працювати із цим, не зважаючи навіть на окупацію? По-перше, це є те, що визнається наше право на самовизначення, і це є суттєвий крок вперед для кримськотатарського народу у складі української держави, який вже завтра не просто може, а має, повинний із цим вийти на міжнародну арену і про це заявити. Ще раз, і це на міжнародну арену буде виходити сам кримськотатарський народ в такому випадку? У складі українських делегацій, звісно. Тобто ми не говоримо про відокремлену суб'єктність. Да? Тобто ми говоримо про те, що на всіх тих майданчиках, а це, ну, передусім, звісно, ООН, це є Рада Європи, ОБСЄ і так далі. Тобто всі ті, які так чи інакше опікуються питаннями державотворення, демократії, прав людини, ми будемо виходити і говорити про те, що право на самовизначення в Криму є за кримськотатарським народом, за суб'єктом, за яким це було визнано, і цей суб'єкт його реалізовує в межах української держави. Нам ще всім насправді, МЗС, Мін'юсту, Меджлісу кримськотатарського народу, нашій професурі, академікам ще передує робота щодо того, яким чином насправді ми можемо це використати в повній мірі. Але я впевнений, що це є потужний козир, який вже завтра ми можемо використовувати. Це перше. Друге, Я нагадаю нашим телеглядачам, що ви можете зателефонувати до прямого ефіру телеканалу АТР, до Прайму, і поставити свої запитання Арсену Жумаділову, який є радником голови Меджлісу кримськотатарського народу, і який представляє нам і пояснює нам цей проєкт, який поки що не оприлюднений, а деякі деталі ми обговорюємо. Це телефон нашої студії 073 419 41 58. Його режисери виведуть зараз на екран. І ви можете поставити будь-які запитання, що стосується саме теми кримської автономії. Друге, що ми можемо використовувати вже завтра. Вже завтра, коли ці зміни, я сподіваюся, що будуть ухвалені, ми матимемо офіційно, конституційно закріплені статуси Курултаю кримськотатарського народу і Меджлісу кримськотатарського народу. Тобто ніхто не зможе від завтра казати про те, що ці органи, їхній статус незрозумілий і так далі, і так далі. В цих змінах йдеться про те, що це є представницькі органи корінного народу. Ми знаємо, що Конституція України містить всі її норми, є нормами прямої дії. Тобто вже завтра ми можемо йти із цим до Мін'юсту, до Держстату і говорити про те, щоб і Курултай кримськотатарського народу, і Меджліс кримськотатарського народу були зареєстровані згідно цих норм як представницькі органи корінного народу. Тобто це те, за що ми боролися дуже довго. Коли нам казали, ідіть і зареєструйтеся як громадська організація, ми казали, ми не громадська організація. Як тільки виникне питання конституалізації або визнання Меджлісу і Курултаю, постане питання строку їхніх повноважень, легітимності. Ми знаємо, що навіть цей Курултай вже наступного року вичерпується
його термін обрання і як проводити далі? Що є відповіді на це запитання? Це хороше питання. Тому що одразу з теорією виникають практичні запитання. Абсолютно. Так от, те, яким чином виписувався цей текст, він виписувався так, щоб ми самі себе не обмежили. В тексті сказано про те, що Курултай і Меджліс є представницькими органами кримськотатарського народу. Ми не казали про те, що вони обираються кожного 5-го року, останньої неділі жовтня і так далі, так далі. Нічого такого там немає. Чому? Тому що логіка побудови самоврядування корінних народів є такою, що все те, на що корінний народ може сам дати рішення, хай вони самі з цим визначаються. І тому це буде те, із чим Курултай і Меджліс кримськотатарського народу будуть визначатися самостійно, і потім вони лише про це будуть своїми рішеннями повідомляти про це у спосіб, який буде визначений українську державу, про те, що це є склад чинний до такої-то дати і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це є наша справа. Ми будемо самі це визначати. Далі, стаття 136. В ній новина цієї статті, що за кримськими татарами закріплюється щонайменше 1/3 представників у майбутньому кримському парламенті. Правильно я розумію? Так. Це лунало і коли ми навесні почали обговорювати, був в цій студії вже покійний пан Корінний, викладач Києво-Могилянської академії, який наполягав на формулі, щоб третина була і за кримськими татарами, і третина для українців, пояснюючи, що коли кримські татари 1 на 1 залишаться з 2/3 рештами, вони не зможуть проводити рішення, які потрібні кримськотатарському народу, і потрібно таку захищеність мати для другої групи титульної нації України, яка представлена українцями в Криму. Залишається для кримськотатарського народу третина. Ось чому ми не говоримо про те, що найменше третина це хтось може сказати, чому так мало. От, наприклад, хтось з числа кримських татар скаже, чому це, наприклад, не 50+1%, да? Чому це не 2/3. 1/3 це занадто мало. З одного боку, ніби занадто мало, бо ми можемо собі уявити таку ситуацію, про яку ви казали, і казав покійний пан Корінний, що будемо ми і 2/3 тих, хто вороже ставиться до кримських татар. Але з іншого боку, давайте говорити про реальні речі. Я не проводив це дослідження, це, мабуть, ще варто дослідити, але я дуже сумніваюся, що в історії сучасної України колись таке було, що якась політична сила, яка мала щонайменше 1/3 представників у представницькому органі якомусь, чи то Верховна Рада, чи обласна рада, чи районна рада, при цьому вона не формувала або не була учасником коаліційної більшості. Мені здається, що коли ми матимемо звільнений Крим і ми матимемо політичні процеси, які не будуть вже точитися лише навколо того, що ти за кримських татар чи проти кримських татар, а буде вже інша адженда, да? Тобто вже інший порядок денний, ми матимемо змогу говорити із багатьма політичними силами. Я на цьому пункті, пане Арсене, хочу зупинитися докладніше, тому що тут багато чого цікавого, не лише про кримськотатарську третину, а про те, хто обиратиме цю кримськотатарську третину. Знову ж таки, це є питання відкритим. Да? Тут насправді це залежатиме від того, яка буде виборча система. Це перше. Друге, яким буде бачення власне кримськотатарського народу, Курултаю кримськотатарського народу щодо того, яким чином цю третину за неї боротися, скажімо так. Да? Бо є бачення, наприклад, таке, що хай це буде, як це було в 94-му році, коли Курултай кримськотатарського народу просто сформував один зі списків, з яким він йшов, як і йшли інші якісь політичні сили, які працювали в кримськотатарському середовищі. І тоді так вийшло, що всі ті місця, які давалися кримським татарам, всі були зайняті представниками Курултаю кримськотатарського народу. Це є одне бачення. Друге бачення є таке, що давайте ми сформуємо, тобто ми не будемо ставити Курултай як просто політичну партію або політичну силу, бо вже за логікою цих змін і за логікою тією, що Курултай вже з того часу, за 20 років, вже переріс десь. Тобто він є більшим, аніж просто політична партія, яка він і тоді не позиціонував себе як політична партія. Да, але
сьогодні воно буде виглядати дещо неправильним, коли цілий представницький орган він буде брати участь у перегонах передвиборчих і виборчих один в один із тими політичними силами, які як можна зараз сказати, візія має бути, хоч і не прописано, візія все одно має бути. Як це буде обиратися? Тим більше поставне питання. Є різні варіанти. Є різні варіанти. От я просто скажу декілька з них. Ви вже думаєте, які вам, наприклад, більше подобається. Наприклад, є такий варіант, як встановлено по деяких групах, як, наприклад, гендерні квоти, що кожна політична сила в своєму виборчому списку має включати, має втримувати гендерний баланс. Так і ми можемо, наприклад, виписати, що специфіка виборів в Криму є такою, що всі політичні сили, якщо ми говоримо про пропорційну систему виборчу, включають щонайменше кожного третього кримського татарина в свої списки політичних сил. Або ми говоримо про те, що, наприклад, Крим ділиться на два великі округи багатомандатні. Один округ є загальний кримський багатомандатний округ, де обирається 66 депутатів, якщо їх 100. Депутатів, або 2/3, скажімо так. І один багатомандатний кримсько-татарський округ, де обираються саме кримські татари. Це так само варіант. Або якщо ми говоримо про те, що буде мажоритарна система, тоді ми будемо говорити про те, що увесь Крим ділитиметься на округи загальні, і паралельно із цим, тобто на них накладатися будуть округи кримсько-татарські, які будуть вдвічі більшими, як ви розумієте, за стандартними округи. Я думаю, що не всі розуміють це моє питання, коли воно постає. Я не так часто прискіпливо стався саме до цього, але навіть питання останній рік до окупації, прямі вибори Курултаю, мені навіть тоді було цікаво, як формувалися списки виборців, тому що як визначити, хто є кримські татари, які обирають? Хто є кримські татари? Я сподіваюся, що зрозуміло те, що насправді яким чином ця 1/3 буде обиратися, це є можна обрати. Мажоритарний, є декілька варіантів, які мають свої переваги і свої недоліки. Це не є питання конституційного регулювання. Я не скажу, які мені більше подобаються, але я скажу, які мені не подобаються, що ви сказали. Оцей гендерний принцип, оце кожен третій, чи як, оце найцікавіше, тому що він теж прив'язаний до цього питання, як визначати. Як визначати, хто є кримський татар? І тепер є питання того, яким чином визначати, хто є кримський татарин. Складаються, як ви правильно сказали, списки виборців кримсько-татарського народу, які укладалися Курултаєм кримсько-татарського народу, його центральною виборчою комісією, насправді, де головував і головує донині пан шановний Заїр Смедляєв. Яким чином тоді це складалося? Дуже просто, коли всі місцеві меджліси давали дані по тих кримських татарах, які мешкають в них в районі, на регіональний меджліс, а регіональний вже давав в центральний меджліс у центральний ЦВК, наш кримсько-татарський ЦВК. Яким чином це складалося, я прекрасно знаю, тому що я сам насправді ходив від дверей до дверей і питався, чи ви така-то родина, от у нас є такі дані, десь років 10 тому хтось від вас залишив свої дані у меджлісі, і ми записали, що тут є кримські татари. Коли вони казали, да, ми кримські татари, нас тут у родині стільки-то мешкає, ми це вносили в списки, і таким чином ці списки формувалися. Тепер, яким чином ми будемо вирішувати спірні питання? Якщо хтось скаже, наприклад, я кримський татарин, а його звати, наприклад, Олексій, і прізвище його Петренко або Петров. Яким чином ми будемо визначати, чи це є кримський татарин, чи ні? Насправді, це питання не таке вже і складне. В сучасній теорії націоналізму, яка стверджує про те, що все відносно і не так все однозначно, ми не зможемо
перевірити гаплогрупи його, чи вони відповідають мейнстріму кримсько-татарського. А ми ще знаємо, що в нас немає мейнстріму кримсько-татарського, тобто у всіх абсолютно відмінні гаплогрупи. Да? Тобто не вимірюванням черепів, не вимірюванням носів, черепів і так далі. А яким чином? Перший крок – це коли людина себе самоідентифікує. Це коли вона каже, що я кримський татарин, або я кримський татарин. І завтра весь Балаклавський район Севастополя для того, щоб вплинути на кримсько-татарську частину, оголошує себе кримськими татарами на час виборів. Це є перший крок. Я ж не кажу, що це є останній крок. Другий крок після самоідентифікації людини є прийняття спільнотою цієї персони. Тобто, якщо спільнота, а на той момент ми будемо казати, що, напевно, це якийсь ДВК, да? Тобто дільнича виборча комісія або відділ по Можна я додам одразу, що виникають? Які приклади виникають? Виникають приклад Ізраїлю, де навіть для людей... Чекайте, Осман Бей, давайте я оце закінчу. Друге, це прийняття спільнотою. Якщо спільнота каже, так, це Олексій є кримським татарином і нема питань, і всі члени цієї комісії, наприклад, проголосували, сказали, да, ми вважаємо, що це є кримський татарин, все, він вноситься в реєстр. І тепер третій крок, якщо спільнота не приймає, а людина себе саме ідентифікувала, що робити? Тут ми маємо визначити буквально декілька об'єктивних критеріїв, індикаторів того, яким чином ми це встановлюємо. Як правило, це є знання мови. Якщо людина доведе, що вона знає кримсько-татарську мову на рівні якомусь певному, яким ми скажемо, що він є достатній для того, щоб ми казали, що це є носій кримсько-татарської мови, це, мабуть, може бути одним з критеріїв того, щоб ми визначили, чи це є кримський татарин, чи ні. Друга ознака, як правило, це є тісний зв'язок із культурою народу. Тобто, що мається на увазі, коли ми бачимо, що людина, наприклад, да, вона бере активну участь у культурному житті, у мовному, у суспільному житті кримських татар, і це є зафіксовано, на це є певні дані. Тобто, це вже етап певних, скажімо так, як то кажуть, розбирательств, по результатах якої та сторона, яка себе саме ідентифікувала, але не була прийнята спільнотою, якщо вона зможе довести, що вона є носієм мови, що вона має тісний зв'язок зі спільнотою, мабуть, через такий шлях вона зможе це довести. І от виникає така штука, що, наприклад, навіть я в Києві знаю кількох людей, от на цьому каналі є Лідія Полянська, у нас ще є Женя Пікунова, це українці, які вивчили кримсько-татарську мову, да, і принаймні це на третьому кроці, коли вони захочуть довести свою кримсько-татарськість, вони, можливо, дадуть фору багатьом кримським татарам, які зв'язати там двох слів не можуть. Ми знаємо, що це немала частина, але от уявимо собі гіпотетичну ситуацію деокупації виборів. Руслан Бальбек. З іменем все нормально, з прізвищем теж більш-менше. Але постане друге питання – сприйняття спільнотою і на третьому рівні знання мови. Наскільки я знаю, немає ані знання мови у людини, і може виникнути проблеми з сприйняттям самою спільнотою. Ми розуміємо, чому. Що в цьому випадку відбувається, коли загальновідомо, що людина кримський татарин, але не відповідає ані об'єктивним критеріям, ані суб'єктивному сприйняття спільнотою? Ну, тут давайте все не перемішувати докупи. Тобто, чому? Я вам таку задачу... Відповідальність осіб, яка активно колаборує, сприяла порушенню державного суверенітету і територіальної цілісності України, яка сприяла порушенню прав людини в окупованому Криму, в тому числі в частині прав кримсько-татарського народу, це є питання кримінальної відповідальності. Це є питання, яке не пов'язане із тим, як ми будемо його ідентифікувати. Якщо буде ухвалено рішення, наприклад, да, що ті колаборанти, які активно брали участь у всіх цих діях, вони за це несуть відповідальність, в тому числі в частині позбавлення їх політичних прав, да, тобто на певний час вони не зможуть ані обирати, ані обиратись. Це так само є варіант. До речі, це є окрема тема, да, тобто яким чином ті колаборанти, які сьогодні себе почувають ніби непогано, коли буде звільнений Крим, яким чином вони за це понесуть відповідальність. Тобто є ці механізми, які не стосуються саме питання виборів до Курултаю кримсько-татарського народу. Куди потрапляють караїми і кримчаки в цьому випадку?
Щодо караїмів і кримчаків. Ми розуміємо, давайте чесно казати, це дуже маленькі групи. Не дуже мені подобається. Я дуже швидко відчуваю, коли починають маніпулювати існуванням караїмів і кримчаків. Але тим не менше, я відношуся саме до кримських татар, до тої частини, можливо, кримських татар Арсена, яка вважає все ж таки, навіть коли про свою суб'єктність ці представники маленьких народів не можуть заявити, можливо, саме задача кримських татар, можливо, як опікуватися цими маленькими і культурами, які на межі зникнення. Це дуже хороше питання, яке часто задають. Є перше. Не можна вирішувати за корінні народи, яким чином вони хочуть реалізовувати своє право на самовизначення. Навіть з найбільш благими наміреннями. Тобто, якщо ми не почули від караїмів і кримчаків про те, чи ідентифікують вони себе корінними народами, яким чином вони хочуть реалізовувати своє право на самовизначення, яким чином це співвідноситься із питаннями іншими, не можна за них це вирішувати. Станом на сьогодні той корінний народ, який саме ідентифікував себе саме як корінний народ України в Криму, який сказав про своє прагнення, про те, що він хоче реалізувати право на самовизначення, який сформулював, яким чином він це право хоче реалізувати, це є кримсько-татарський народ. Те, що пропонується для караїмів і для кримчаків, у відповідних, наприклад, законопроєктах, це є те, щоб вони пройшли цю процедуру. Бо ми не можемо кожного, як то кажуть, встречного, який скаже, я караїм або я кримчак, я не хочу цю автономію, я хочу, щоб це було якось інакше. Ми не можемо дослухатися до лише однієї людини. Це має бути певна процедура, де вони мають обрати з числа себе представників. Ці представники мають сформулювати своє бачення, вони мають заявити про це бачення, і вони мають із цим баченням вступити у правозносини з українською державою. Станом на сьогодні цього не сталося. Тепер, що стосується, чи мають кримські татари на себе взяти цю відповідальність чи ні. Я вважаю, що ні. По-перше, чому? Як я сказав, ми не можемо вирішувати за караїмів і кримчаків. Я не знаю, щоб вони нас уповноважили на це, щоб вони нам це право делегували. Я про це не чув. Це перше. Друге, коли ми, кримські татари, починаємо вирішувати проблеми інших народів, в тому числі, які мешкають в Криму, ми отримуємо таку ситуацію, з якою ми мали справу всі 23 роки під час України в Криму, коли ми приходили з законопроектом про статус кримсько-татарського народу. Нам казали, слухайте, там же не тільки кримські татари, є ще караїми і кримчаки. Давайте ви подумаєте про те, яким чином врегулювати всю цю сферу прав корінних народів. Ми казали, всі відмінні, всі різні, корінні народи не можна всіх, як то кажуть, під одну гребенку. Нам казали, а ви спробуйте, напишіть, принесіть, ми на це подивимось. Ми йшли, працювали над законопроектом про корінні народи, наприклад. Приходили і казали, от у нас є законопроект про корінні народи. Нам казали, слухайте, знаєте, мабуть, коли ви вже визначили це поняття корінних народів, давайте визначимо всі інші поняття, бо все це пов'язано. Тобто ми не можемо просто визначити якусь сферу регулювання для корінних народів, ми маємо ще виписати, наприклад, для меншини в меншині, да? Тобто для українців в Криму, для діаспор, для національних меншин, для ще якихось груп. Давайте ви напишіть, напевно, концепцію етнополітичної державної політики України. Концепцію етнополітики в Україні. Проте це концепцію етнополітики в Україні. В 2014 році про це казав навіть Мустафа Джемілєв, чому не можна ухвалити все, поки цієї концепції не буде, не вирішити питання. Так ось і ця концепція, коли над нею працювали дуже сильні фахівці, яка зачіпає дуже багато питань. Питання росіян в Україні, російськомовних в Україні, національних меншин, діаспор, меншин в меншині, корінних народів і так далі, і так далі. Виходить так, що ми приходимо і з цим нам кажуть, знаєте що, політично це не пройде. Занадто важко, складно, занадто багато буде суперечок, це не варіант. І виходить, що ми йдемо по великому колу, де нам кажуть, ви це зробіть, це зробіть, це зробіть. Ми на своїй спині витягуємо цю відповідальність, щиро абсолютно йдемо на зустріч і кажемо, добре, ми це зробимо, а потім нам кажуть, вибачте, не вийде. Тому сьогодні ми говоримо, вибачте, не треба.
в нас є наші права, Своє, у нас своє. нам своє робити, як то кажуть. У нас є наші права, які є абсолютно чітко врегульованими, слава Богу, вже в міжнародному праві, які мають своє місце в нашому національному українському праві, і ми це місце побачили тут. Воно є абсолютно конгруентним, воно абсолютно нормально вписується в наше національне право. Ми хочемо їх реалізувати. Ми, звісно, будемо сприяти тому, щоб всі інші так само вони могли відстоювати свої права і інтереси. Я зрозумів, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих. Якщо країнам, кримчакам щось треба, нехай сама, як в цьому фільмі. Ми готові допомогти, але давайте від них це почуємо. Два запитання ще по цьому тексту. Основному один, що стосується мови. Дефініція лунає так, кримськотатарська лунає на рівні з державною мовою України, окрім випадків, передбачених законом, про що йдеться мова. Йдеться про те, що одне з... По-перше, у кримськотатарської мови не визначається статус ніякий, тобто її не державний, ні прирівняний до державного, просто так, кримськотатарська мова використовується. І далі оцей момент, другий, це не з дефініцією пов'язане, а з випадками, коли не може використовуватися. Да. Ось ця формула є відповіді на, по суті, одне з основних питань середовища кримських татар, що буде із нашою мовою. Ми розуміємо, що наша мова з року в рік в Криму, сфера її вжитку, вона ставала дедалі вужчою, тобто її дедалі менше людей реально використовували, носіїв цієї мови ставало дедалі менше. Ми мали закріпити реальне функціонування нашої мови в Криму. Тепер, реальне функціонування – це що означає? Чи можемо ми сказати, що в Криму кримськотатарська мова є державною мовою? Ми могли на це зважитись, на цей крок, але це нам дуже сильно ускладнило б життя. Чому? Тому що визначення того, що державна мова є в Україні українською, записано в розділі 1 Конституції України, зміни до якого вносяться через спеціальний порядок, включно із всеукраїнським референдумом. Чи хочемо ми, щоб лише для того, щоб ми сказали, що кримськотатарська мова є державною, виходити на всеукраїнський референдум? Я сумніваюся. Тобто, навпаки, якщо ми не хочемо, щоб це сталося, ми маємо піти цим кроком. Так, і тому ми що сказали? Що ми де-факто, тобто по суті, по змісту, ми прирівнюємо кримськотатарську мову із державною мовою Криму. Тобто, що ми сказали? Да, що в Криму поруч із державною мовою, тобто на рівні з державною мовою, використовується кримськотатарська мова в усіх сферах суспільного життя, окрім винятків, визначених законом. І ця формула, зважте на це, будь ласка, вона є відкритою. Тобто ми не говоримо, що кримськотатарська мова використовується в тих сферах, які визначаються законом. Бо тоді нам би довелось доводити, що там так само необхідна кримськотатарська мова, давайте вона буде в освіті, в культурі там і так далі. А тут ми сказали навпаки. Кримськотатарська мова використовується на рівні з державною мовою в Криму, окрім винятків, визначених законом. Для чого з'явилися ці, окрім винятків? Які можуть бути винятки, де кримськотатарська мова? Вони є, я думаю, вони є абсолютно об'єктивними, і всі погодяться із тим, що не обов'язково використання кримськотатарської мови, наприклад, у функціонуванні спецслужб, у функціонуванні Збройних сил України в Криму, у функціонуванні правоохоронних органів в Криму. Наприклад, ми не говоримо про суди і судочинство, хай там кримськотатарська мова буде. Тобто є певні сфери, специфічні абсолютно, де, мабуть, реалістично сьогодні немає потреби і немає сформульованої вимоги нашої, що хай там використовується кримськотатарська мова. Але з цього тексту не зрозуміло, використовується, і це імператив, обов'язково використовується. Так. Це використовується чи може використовуватися, а може не використовуватися? Ні, тут це... Тобто ми зараз про що можемо говорити? Про ситуацію, яка нам відома в Росії, в Татарстані, де фактично рішеннями прокурорськими вже остаточно позбулися обов'язкового вивчення на загал татарської мови. Воно не сильно допомагало, але принаймні навіть представники інших народів, які жили в Татарстані, в Російській Федерації, зобов'язані були 2 години на тиждень вивчати. Да. Що ми отримуємо в Криму? В Криму, от ви абсолютно правильно сформулювали питання. Чи вона буде використовуватись? Чи це може бути, що вона обов'язково буде до вивчення в середній школі? Ця формула, ще раз, вона звучить так, що в Криму поряд із державною мовою застосовується кримськотатарська мова. Не
може застосовуватись кримськотатарська мова. Тобто можуть бути такі ситуації, де застосовується Але ці ваші формулювання призведе до звернення до Конституційного суду в якийсь момент. Якщо воно буде так обережно, без поняття «може» і без поняття «обов'язково», воно приведе до Конституційного суду України. Це є Конституція України. Це не є декларація про побажання і так далі. Кожне слово тут має вагу. Якщо не сказано «може», а сказано, що просто щось відбувається, це означає, що воно обов'язково відбувається, бо це є імператив. Це не є чиєсь побажання, це є імператив, тобто це є обов'язково до виконання. Якщо сказано застосовується, значить застосовується. Починаємо вас лякати. Тобто ми зараз всі маємо сказати, що в звільненому Криму при ухваленні цих змін до Конституції всі, незалежно від національності, зобов'язані будуть вивчати кримсько-татарську мову і вміти її застосовувати принаймні в публічній царині. Так. Чому лякать? Я не розумію. Кримсько-татарська мова є мовою, яка широко використовувалась в Криму на протязі сторіч. І навіть до 1944 року це була лінгва франка в Криму. Тобто всі для того, щоб один із одним порозумітися, здебільшого використовували кримсько-татарську мову. Лише геноцид кримсько-татарської мови, кримсько-татарського народу, він призвів до ситуації, що ця мова зникла з публічної сфери в Криму. Якщо ми говоримо про те, що геноцид – це погано, давайте будемо викорінювати його наслідки і виправляти його наслідки. Якщо ми говоримо, що геноцид – це нормально, то давайте тоді ми так і будемо жити, як воно і було. Тому, хто цього лякається, хай краще злякається своєї, по суті, прихованої позиції, що він або вона задоволені результатами геноциду кримськотатарського народу. Це так? Я сподіваюся, що ні. І ми маємо справу із нормальними людьми. Мені іноді здається, що люди готові поєднувати ці шизофренічні думки одночасно. На загал співчувати геноциду кримськотатарського народу, але плекати всі наслідки, які залишилися після цього. І тішитись результатами. Так, тішитися результатами. Чи у вас немає такого враження? Хоча в мене є конкретне запитання, ми в філософію пішли зараз. Про розподіл владних повноважень, я побачив про третину для кримських татар, довго обговорювалося теоретично про ці посади голова Верховної Ради або голова Кримської Ради, голова Ради міністрів, або як там називатиметься уряд, я поки що не знаю, уряду і представник президента. Казали, що є ліванська модель, яка за національним або релігійним принципом закріплює кожній групі якусь посаду. Тут у нас ми маємо щонайменше теж 3 посади. Про це казали і в український час, що є ці 3 посади, і кримським татарам не діставалася жодна за весь час українського Криму. Що з ними? Чи не торкалися цієї теми? Ми торкалися, насправді, от ви навели, наприклад, Лівану, це є дійсно Він вважається в світі найкращим прикладом. І, мабуть, насправді, не такий вже він теж і функціонально прекрасний. Чому? Тому що є криза навіть сьогодні в Лівані. Так, він не вирішив жодного питання. Є приклад такого розподілу влади в Іраку, де так само це між сунітами, шиїтами і курдами до успіху. Так. Є такий розподіл в Боснії і Герцеговині, де ще гірше. Тобто ми говоримо про те, що ми відійшли від цього. І ми сказали, що давайте краще ми закріпимо колективні права кримсько-татарського народу, які будуть реалізовувати його представницькі органи, а саме Курултай і Меджліс кримсько-татарського народу, і саме колективні права кримсько-татарського народу, він ними буде опікуватись. А що стосується побудови владних органів в Криму, то ми це не будемо чіпати, бо там не факт, що це буде реалізовувати колективні права корінного народу на захист і так далі, і так далі, і так далі. Тобто уявімо собі ситуацію, що хтось став прем'єр-міністром Криму, і він є кримським татарином саме через те, що була така норма. Але при цьому, наприклад, він не захищає колективні права кримсько-татарського народу, тому що він представляє, в принципі, весь Крим, і для нього є інтереси, які йдуть в конфлікті із інтересами кримськотатарського народу. Він ставить їх вище за інтереси кримськотатарського народу. У нас є дзвінок нарешті. Доброго вечора, Харлашова.
Дзвінок не зірвався у нас. Я не побачив такого Курултай кримськотатарського народу, який впроваджується в розділ і Української Конституції, і відповідно він з'явиться тоді і в законах і Конституції Криму. Він має право вето на рішення парламенту чи не отримує такого права? Чому ви це не побачили? Це є в статті 138 прим, тобто це трохи далі. 138. Прим. Із відміткою 1. 1. Кримська рада, Кримський уряд, а також органи державної влади місцевого самоврядування в Кримській автономії ухвалюють рішення з питань, передбачених статтями 137-138 за попередньою згодою відповідних представницьких органів кримськотатарського народу. Відповідних органів, тобто без визначення Курултай Меджліс. Тобто йдеться про що? Йдеться про насправді революційний механізм захисту прав і законних інтересів корінного народу. Йдеться про те, що коли будь-який орган публічної влади в Криму, не тільки парламент Криму і не тільки Радмін, як він звався, чи то уряд Криму, але і районні державні адміністрації, районні ради, міськради, селищні, сільські ради, при ухваленні рішень, які зачіпають права і інтереси кримськотатарського народу, мають отримати попередню згоду відповідних органів кримськотатарського народу. Тобто йдеться про те, що, наприклад, не зможе якась місцева рада, наприклад, навіть якщо це Ялта, або, скажімо, Севастополь, або Керч, де відсоток кримських татар є занадто незначним для того, щоб у стандартний спосіб впливати на місцеву політику. Якщо вони вирішать, наприклад, що для мусульманського кладовища не знайшлося місця в межах цієї ради, то при ухваленні відповідного генерального плану населеного пункту вони мають піти і узгодити це рішення із місцевим або регіональним меджлісом. І це, до речі, ми самі маємо визначити, який рівень питань вирішується на якому рівні органу. Ми скажемо: ні, шановні, давайте ви вже не будете так робити, і давайте все ж таки буде місце і для мусульманського кладовища. Або коли хтось захоче встановити хрест, ми скажемо: давайте все ж таки ми будемо поважати один одного в сенсі того, що ми не будемо заповнювати публічний простір символікою, яка не є обов'язковою для сповідування цієї релігії. Тобто сьогодні в Криму, ви знаєте, на в'їзді до дуже багатьох сіл, селищ встановлені ці хрести, яких не було за часів незалежної України в Криму. Якщо ці рішення будуть ухвалюватися центральною владою в Києві щодо Криму? Це є дуже хороше питання. Це є питання, яке було предметом тривалих суперечок. Я скажу так, що я особисто дуже сильно наполягав на тому, щоб будь-яке рішення органу влади України в Криму, що коли воно зачіпає права і інтереси кримськотатарського народу, що воно проходило узгодження. Але є таке розуміння, в принципі, цілісне, що насправді, коли ми подивимось на те, яким чином ухвалюються рішення в Києві, як правило, вони не ухвалюються без якогось попереднього обговорення на місцях. Тобто є певні процедури на місцях, чи то на рівні області, як воно в інших областях, чи то на рівні району або населеного пункту, де рішення спочатку обговорюється, проєкт рішення, потім висновок цей надсилається до Києва, до відповідного відомства, і воно вже ухвалює рішення. Тобто, в принципі, на рівні того, коли буде ухвалюватися рішення щодо погодження або непогодження проєкту і надсилання його в Києві, на цьому етапі ця стаття вже буде застосовуватися. Це перше. Друге, ми говоримо про те, що в державі сьогодні відбувається децентралізація. Тобто дуже багато повноважень спускається на рівень навіть не регіональний, не парламенту Криму. Міські селищні, так. Абсолютно. На первинний рівень місцевого самоврядування, на міста, селища, села. Тому ця норма, яка говорить про те, що на цьому рівні є це узгодження, як на мене, вона закриває дуже великий відсоток всього того, що реально стосується кримських татар. Хвилина до кінця ефіру. Майже все по проєкту обговорили. Останнє запитання: коли кримські татари побачать це внесення в сесійну залу? Як то кажуть, робимо дуа, тобто сподіваємось, що це буде вже дуже скоро. Сподіваємось, що це буде в першому півріччі наступного року. Сподіваємося на підтримку народних депутатів.
а потім Конституційного суду і знову народних депутатів для того, щоб ці зміни стали реальністю вже наступного року. Арсен Жумаділов, радник голови Меджлісу кримськотатарського народу, обговорювали зміни до Конституції України стосовно переформатування наявної автономної республіки Крим в Кримсько-татарську національну автономію. Майже все обговорили. На жаль, дзвінків не почули. Я з вами зустрінуся вже за 2 тижні в наступному році з Новим роком. Саламс. Саламс.